Привіт, народ! І сьогодні хочу з вами поговорити на дещо загальну тему, а саме про гроші, багатство та технології. Здавалось би, такі три різні теми, але оскільки політика – це взагалі-то наука системна, то вона насправді затроне всі ці три частини, щоб ви не думали, що якщо хтось говорить там про щось одне, особливо я люблю тему чуток, тобто, коли там обговорюється якась стаття, це прямо, я не знаю, який аналіз. Ні, це досить поверхневий аналіз, тому що система, вона куди цікавіша. Мені подобаються ці всі системні зрушення, особливо системні зрушення в гуманітарній сфері, тому що я гуманітарій, я історик, але на час війни особливо, я, так би мовити, перейду більш на політичну тему, але, звісно, я пам'ятаю про те, що я історик. Тим не менше. Чому я обрала цю тему? Тому що я зараз працюю в Данії. Але ви не переживайте, я планую повернутися в Україну, і я не планую повернутися в Україну на випалене поле. Це якщо говорити про проблему, виключно з моєї точки зору. Так би мовити, моя суб'єктивна думка на даний момент. Тож, мені не хочеться повертатися в країну, в якій нічого немає. А зараз у нас ситуація в країні така, що у нас мало того, що нічого немає, а дивлячись на нашу владу, треба розуміти, що нічого і не буде. Класна перспектива, нікому не здається. Тому що Володимир Зеленський, взагалі, як людина поза системою, це якщо комусь було цікаво, тобто як буде поводити себе людина поза системою, що вона привнесе в систему, нічого вона не привнесе в систему. Завжди варто пам'ятати, що політика – це справа системна. І ви маєте її розуміти. Тому що коли до влади приходить людина, яка не розуміється на політиці, а хоче хайпу і піару, але не в цьому відео йому за це прилетить, то ми будемо мати те, що ми маємо. Ми будемо мати, так би мовити, розорену країну. Це при тому, що в нашу країну західні партнери вливають енну кількість грошей. Щоб ви розуміли, на третьому році війни гривня просіла на 1 пункт. Я не знаю, як це дивиться з точки зору безпосередньо самих українців, по чому там долар, я не знаю, але з моєї європейської точки зору гривня просіла на 1 пункт, буквально. Тобто курс тримається. Те, що у нас, при тому, що тримається курс, розганяється інфляція, оце, даруйте, на це не можуть повпливати наші європейські партнери. Тобто за інфляцію ви, будь ласка, Володимиру Зеленському випишіть, тому що це його персональна відповідальність. Він ж у нас верховний головнокомандувач. Для чого? Для краси? Явно для краси. Тобто Володимир Зеленський робить деструктивні дії, відверті деструктивні дії, це при тому, що нашу державну систему отак на руках тримають наші західні партнери. Чесно я вам кажу. І це взагалі управління державою на рівні відірви і викинь, це при тому, що я гуманітарій. Це при тому, що я не люблю точні науки. І взагалі бухгалтерську справу вважаю нудною, але оскільки це політика, це державна система, тобто фінансову частину ми також маємо тримати в умі. Але зараз ми про неї поговоримо більше з гуманітарної точки зору, не ображайтеся громадяни-бухгалтера. Тобто я на вашу частину поля навіть зараз не буду заходити. Тобто я опосередковано проговорю про гроші. Тим не менше. Давайте розберемося в нашій пропаганді. А що, так би мовити, робить наша пропаганда? Якщо ви знаєте, я думаю, що ви знаєте, тобто у нас розганяється антизахідна пропаганда. Це взагалі аут. Розумієте, це мало того, що аут в глобальному, так би мовити, середовищі. Тобто глобальний світ. Політика ж явно бачить те, що робить Володимир Зеленський. Ще раз кажу, вони не глухі, не сліпі, не косі, не криві. Вони чудово розуміють свою справу. У них є державні інституції,
які їх будуть тримати. Так само, як державна політична система зараз буде тримати Трампа, точно так само, якщо прийде, не дай Бог, недолугий політик в якусь із західних країн, то там є стала демократія, там є сталі політичні інститути, які будуть тримати політика. Якщо він там буде хотіти кудись там вилізти не на своє поле, йому швидко дадуть по руках. Нашим гаврикам немає кому дати по руках. І це велика трагедія української держави. Тому що вони мало того, що вони роблять, що хочуть, не хочуть брати на себе відповідальність, а політична діяльність якраз про політичну відповідальність і взагалі про відповідальність як таку. Тобто наш народ, до речі, правильно робить, що пред'являє Володимиру Зеленському статтю 111, між іншим. Правильно робить. Я вважаю, що Володимиру Зеленському доведеться ой як не солодко. А я ж йому казала, що у нього зараз буде кожен крок гірший за попередній. Я йому казала чи ні? І вже зараз зрозуміло, що висіть на арки дружби народів для Володимира Зеленського це ще буде лайтова версія. Тобто він чим більше буде тягнути кота за м'яке місце, тим гірше буде для нього. Але він в цій ситуації намагається сперти всю провину на наших західних партнерів, на тих самих західних партнерів, які тримають економіку України. Взагалі-то. Розумієте? Вони не лізуть в наші політичні справи, але я бачу, я ж переказую гроші в Україну, я бачу, як котується гривня відносно інших валют. Тобто гривня тримається, і тримається досить таки непогано на третій рік війни. Наше ж невдячне розганяє антизахідну пропаганду. Мов, це Захід винен. Захід не винен, що Володимир Зеленський, так би мовити, відстає від часу. І те, що він переплутав 19 і 21 століття. Не винен в цьому Захід, що Зеленському захотілося диктатури, що він вирішив, що це класно. Чесно, це не проблема Заходу. Захід не робить нічого, що, так би мовити, порушує державний суверенітет України. Це любить робити Росія, між іншим. Тобто це входить в російську державну політику. Росія, так би мовити, записала в свою конституцію наші території. Класно, вирішили, да. Їм це ще аукнеться не раз і не два. Тобто вони, так би мовити, засунули руку в мишоловку, те, що називається. І зараз буде цікава штука, як вони будуть з цієї мишоловки витягуватися. Тому що Володимир Зеленський, він хоч і підіграє Путіну своїми диктаторськими замашками, але громадяни-диктатори, цей процес не буде тривати довго. Я, принаймні, буду сприяти тому, щоб цей процес довго не тривав. Я розумію, що два Вовіка розслабились. Якщо два Вовіка розслабились, то, так би мовити, моя головна задача, щоб напружилися всі інші. Чесно. Тому що давайте розбиратися з тим, як західний світ став таким, яким він є. Нам для цього знадобиться гуманітарна наука історія. Я коротко пробіжуся. Тобто, попри те, що західний світ рухнув разом з Римською імперією, тобто західний світ просів, Європа, зокрема, вона сильно просіла. В цей час у нас, як не дивно, ісламський світ підноситься з падінням Візантійської імперії, і якраз центр тяжіння наукового, політичного та іншого переноситься на схід. Тим не менше, Захід потихеньку, так би мовити, оклигує. Історики сперечаються, в яких датах це все датувати. Плюс-мінус історія сходиться на епосі відродження, але даруйте, що епоха відродження, вона також розтягнулася в часі, і там також не все так певно, якщо чесно. Але десь уже в 15-16 столітті Європа плюс-мінус стала на ноги. З'являються окремі країни, які починають експансію. І звісно, що колоніальна політика Європі
агукуються досі. Тобто не треба думати, що у нас цей процес не пов'язаний ніяк. Звісно, що аукається. І звісно, те, що Європа здобула певні профіти за свою колоніальну політику, зараз Європа то відпрацьовує, грубо кажучи. Але в чому ж фокус? Що робили грамотні імперії і грамотні країни, які мали колонії, які вели колоніальну політику? Вони, звісно, обирали кращих з кращих. Однозначно. І це, так би мовити, сприяло розвитку науки. Наука, так би мовити, штовхала фінансову сферу, тому що спочатку наука працювала на виключно такі меркантильні інтереси, прості, наприклад, видобуток золота, руди, там, я не знаю, мануфактури можна плюс-мінус зарахувати до наукових технологій, винайдення станка сильно посприяло цьому всьому. Спочатку друкарський станок, потім безпосередньо, даруйте, тканинний станок, не скажу правильно, як він називається швидко. Справа в тому, що оцей весь процес у нас характеризується однією простою фразою «Deus ex machina». І також цей процес сильно був розмитий в часі, тому що він, грубо кажучи, почався в Англії, але цей процес розтягнувся, певно, аж до 19 століття. Тому що вже тоді люди починали розуміти, що їх позбавляють роботи машини, як не дивно. Це сильно схоже на наш час. І розумієте, в чому фокус? З цього всього можна сказати, точніше зробити висновок, що технології штовхають безпосередньо фінансове благополуччя. І пошук кращого з кращих безпосередньо, знову ж таки, вирощує кращих політиків, митців, інженерів і так далі і тому подібне. Тобто, коли ми вирощуємо кращих, це сприяє розвитку всієї країни безпосередньо. Тому я зі свого місця підсвічую періодично кращих з кращих. Тобто я це не роблю тому, що я, знаєте, прокинулася вранці і вирішила когось там підтримати. Тобто я розумію, що українське інформаційне поле досить таки абстрактне, але якщо я не буду підтримувати кращих з кращих, підсвічувати певних людей, думки яких я, можливо, не розділяю повністю, але розділяю загальний вектор, куди оце все рухається, то загалом то я зі свого місця вважатиму, що я щось роблю на благо Україні, навіть лялякаючи язиком. Тобто я можу якось собі пояснити, що я не дарма лялякаю на українському ютубі, тим не менше. Знову ж таки, мені не хочеться повертатися в країну, в якій все розрушено. Тому важливо для початку підтримувати самих розумних. Це у нас досі біч всього. Тобто не все так добре в нашому домі навіть зараз. Хоча набагато краще, ніж було на початку війни. Це також варто зазначити, знаєте. Тобто війна принаймні якось нас сколихнула, і ми якось почали думати про те, що ми, напевно, якось не туди пішли. Але погано те, що у нас досі відбувається бродіння думок. От бродіння думок затягується. Це погано. Тому що чим раніше ми приведемо до влади самих розумних, ті, в свою чергу, будуть рухати технології, науку, там, я не знаю, художнє, образотворче мистецтво, ту саму педагогіку і, звісно, політику. Тому що політики будуть знаходитися в конкурентному середовищі. Це те, що треба пояснювати нашим політикам і політиканам буквально на пальцях. Що політика – це не звіздьош, розумієте? Будете звіздити, будете отримувати від мене звізди.
Потім не ображайтеся за причинно-наслідкові зв'язки, тому що я їх поясню аж бігом. Це не та сфера, де можна позвіздити. Ні, ну ви можете позвіздити, якщо ви Наполеон Бонапарт. От якщо ви Наполеон Бонапарт, можете позвіздити. Да. Тому можна було. Той воював поряд зі своїми солдатами. Той втрачав коней під собою в запалі бою. От такий він класний був полководець. Розумієте? Він не лише стратег на полі бою, він ще воював безпосередньо зі своїми солдатами. І саме він казав, що поганий той солдат, який не хоче стати генералом. Отже, він що робив? Він підтримував конкуренцію в армії. Банально в армії. І він спирався на армію. Це знову ж таки треба пояснювати Володимиру Зеленському. Там пробігала картинка, ну, тобто Цезар був поставлений в заголовку «Поділяй, владарюй». Це говорить багато чого про наших, так би мовити, істориків. Цезар – це якраз не про «поділяй, владарюй». Цезар якраз той політик, який спирається на армію. І цього вчить історія як предмет в тому числі. Я розумію, що історія багатогранний предмет, але в тому числі історія вчить, що розумний політик спирається на армію. Розумієте, самий, так би мовити, класний політик, він спирається на армію. Наш Володимир Зеленський спирається на своє оточення. Жити розхотілося Володимиру Олександровичу, я так його і зрозуміла. Тобто ситуація, це ж не 17, не 18 століття, розумієте? Володимир Зеленський не розуміє, що люди в 21 столітті думають швидше, ніж в 17-18 столітті, просто тому, що інформація доходить швидше. Банально. І тому аналіз відбувається швидше через те, що безліч інформації, так би мовити, зіштовхуються з нами безпосередньо, ми проводимо аналіз в своїх головах, потім це все ми записуємо на камеру і починається двіж. Володимир Зеленський гадки не має, на який двіж він наривається. Розумієте? А потім будете казати, що я погана. Я піфія, так би мовити, в храмі Аполлона. Знаєте? Це жарт був, ну я просто люблю образ піфії. Коли я починаю говорити дещо абстрактно, я відразу, вважайте мене піфією. Хоча ця піфія, так би мовити, добре знає історію, головне розуміє історію. Оскільки я людина, яка працювала довго і працювала фізично, то звісно, що я не практикуючий історик. І я вам не розкажу нічого такого, що вам би розказав би практикуючий історик. Але я симпатизую практикуючим історикам. Я, так би мовити, розділяю їхню практикуючу думку. Цілком і повністю. Я симпатизую археологам. Можливо б, якби мене тихенько закрили на кафедрі археології, я б тут вам не виступала. Тобто, от що кафедра археології, це я там би, напевно, і ночувала. Мені подобаються ці всі кісточки, черепки. Але не судилося, значить, будете слухати мене в ролі піфії, так би мовити. Тим не менше, я довго розгортаю думку, я знаю. Тож, давайте так, якою має бути країна в майбутньому? Давайте назву це все так. Підсумую, зроблю зіп. Що я хочу сказати? Що Україна, звісно, має генерувати гроші всередині себе. Звісно. Але, знову ж таки, для цього нам потрібні грамотні люди, для цього нам потрібні інтелектуали, ну, як мінімум, нам потрібні грамотні бухгалтера. Ну, можливо, економісти там, я не знаю. Тобто, якщо людині болить, куди йдуть державні гроші, я його прийму, обійму, розцілую, поцілую. Тобто, всіляко буду його підтримувати. Тобто, це те, що я зможу зробити в інформаційному полі. Тому що зрозуміло, що так жити більше не можна.
Тим більше, що Україна може генерувати гроші всередині країни. Для цього потрібно, щоб працювала економіка. Для цього потрібно слухатися економістів. Вони не дарма, так би мовити, вчилися в університетах. Так, звісно, завжди будуть люди, які сиділи на парах, протирали, так би мовити, стільчик. Але ж були і люди, які цим всім цікавляться. Є люди, які цікавляться на рівні любителя. Тобто, до речі, в історії також є історики-любителі. Тобто, попри те, що я все ж таки історик, який пройшов істфак, то я все ж таки більше поважаю тих істориків, які пройшли істфак. Але якщо ви історик-любитель, то загалом то не страшно. Ну, я буду бачити ваші пробіли, так би мовити, в логіці речей, але з одного боку історик-любитель також непогано. Так само непогано і, наприклад, економіст-любитель, чи я не знаю. Ну, тому що, наприклад, що авіатори-любителі, вони взагалі зробили авіацію, щоб ви розуміли. Тобто це просто механіки, які вирішили, що да. Щось ми погано їздимо по землі, щось нам не подобається, а давайте ми вверх. Тобто і таких людей варто підтримувати. Мають бути якісь державні гранти. Але гроші мають бути всередині держави, закриті на замочку, що характерно. Ну і плюс у нас велика біда з виводом грошей за кордон. От просто величезна біда. Для цього потрібно, щоб прикордонники займалися час від часу своєю прямою роботою, а не тільки тою, яка їм подобається. Плюс за цим всім має слідкувати держава, тому що гроші виводяться за кордон, в тому числі в електронному вигляді. Я розумію, що наш народ любить кеш. Я, якщо чесно, я погано розумію цю всю історію з кешем, чесно. Для мене це вже зайві папірці, я вже такого не ношу. Або якщо ношу, то вимушено. Чесно, я вам кажу. Тобто я вже таким не займаюся, я не розумію людей, які зберігають кеш у себе вдома. Ну ви що, люди? Коли це закінчиться? Ну ви явно не з цього століття навіть. Можливо, навіть не з цього тисячоліття. Ви сильно відстали від часу. Окрім того всього, що якби у нас працювала державна машина, вам же ж, Гаврики, був би абзац повний і капітальний. Ну, тому що це ж кеш, йо-майо. Ну, якщо ви гроші, там, я не знаю, можете якось обґрунтувати, що я там протягом певного часу накопичував гроші, то державна система може вам навіть нічого не сказати. Але якщо ви ні з того, ні з цього накопичили пару мільйонів і не знаєте, як їх легалізувати, то, як би, люди, да, у вас є гроші, та немає мозку, що я можу вам сказати. Тому що в 21 столітті це вже, певно, тільки в нашій країні проходить. Весь цивілізований світ з цим давно поборовся. США вже з приводу свого кримінального світу, так би мовити, можна сказати, жартують, тобто вони переглядають їх, тобто вони вже гангстерам навіть симпатизують. Хоча влада США із гангстером мала ще ті відносини, якщо чесно. То вони зараз жартують, але попадись гангстер їм зараз, то жив би він недовго. Тому що в сучасному світі, де повно камер, де повно цього всього, то вкрай важко виживати гангстерам. Я знаю, що була навіть розроблена система дзвінків і меседжера, зашифрована. Здається, у Франції місцевий криміналітет вирішив відзначитись. Нічого, прийшли білі хакери, зробили дешифровку. Але оскільки система зашифрувалася, то вони трояна просто їм закинули і все. І вони вже знали кожну транзакцію, кожен меседж. Накрилася система. Так що з нашими гангстерами, якщо чесно, розібратися, це також справа 5 хвилин. Але ця справа 5 хвилин сильно розтягнута в часі.
Ми можемо сказати, що все залежить від політичної волі. Ну так, безпосередньо від політичної волі все залежить. Але з іншого боку, якщо ви не зробите політикам, так би мовити, хорошу тьорку, якщо ви не будете задавати їм грамотні питання вже на підльоті, тобто сказала людина, що ой, я йду в політику. І яка наша реакція? А давайте ми будемо його чмокати буквально ледь не в дубцю. Ну ви при своєму розумі. Ну добре, у нього немає мозку. Ну а ви? Він політик, значить він має відповідати на гострі запитання, щоб у нас не було такого чуда повторно, як Володимир Зеленський. Ну всі розуміють, що Володимир Зеленський, так би мовити, в Совєтський Союз подався. Уже конкретно. Тому що не можна йому задавати питання. Велике питання, Володимир Олександрович, що ви робите на посаді президента, а до того ж незаконно? Що ви досі там робите? Ви не хочете отримати дарма? Дарма ви сподіваєтеся, що ви втічете від дамоклового меча? Ситуація зараз закручується така, що не вийде, не втечете. У 21 столітті вже ніхто не втече. Можете навіть не сподіватися. Чесно я вам кажу. Але все, що ми можемо зробити, окрім того, щоб підтримувати самих розумних, це само собою, ми маємо розуміти, що самі розумні, так би мовити, створять і робочі місця, і нові технології підуть. Плюс піде конкуренція в тих самих технологіях. Тобто ми загалом-то легко зможемо відбудуватися навіть. Я вже про це навіть думаю. Тобто, якщо знайти грамотного підприємця, то загалом-то можна відбудувати країну там за лічені роки, якщо чесно. Не дивлячись на всі втрати і розруху, яку ми понесли. Але для цього має працювати державна система. Для цього ми маємо як мінімум слідкувати за грошима. Розумієте? Ми маємо створити прозору податкову систему. Я вже навіть за те, щоб кожен із нас платив податки. Тобто я зараз знаходжуся в Данії, мені це легко говорити. Тобто данська система, не дивлячись на те, що тут 40% податків знімається з фізичних осіб, і, напевно, з юридичних, але не гарантую. Можливо, навіть більше з юридичних, не знаю точно. Можу сказати за фізичні особи. Тим не менше, я знаю, куди йдуть ці гроші. Якщо мої гроші виплачуються в пенсійний фонд, народ, я бачу ці гроші. Розумієте, в мене є аккаунт, і я бачу, як кожного разу на мій пенсійний рахунок в датській державній системі капають гроші. Окремо капають гроші мені на рахунок відпускний, так би мовити. Тому що не роботодавець платить мені відпустку, безпосередньо комуна, тобто державний апарат, платить мені мою відпустку. І він ще повідомляє, що в такі-то дати ваша відпустка згорить, так що беріть відпустку, йо-майо, ми вас знаємо на перший день, слов'ян. Беріть відпустку. І у нас і таке. То я б хотіла бачити таку систему і в нас в Україні. Тобто датська система прозора, максимально. І навіть я гуманітарій, яка так собі рахує гроші, і не тільки гроші, взагалі з математикою не дружить, тим не менше я можу приблизно так порахувати, що загалом то все добре, я все контролюю. Навіть якщо я не сильно знаю, не сильно у всій темі. Але ми, які живемо, давайте я затрону тему емігрантів, тобто я розумію, що в еміграції також далеко не солодко, да? І багато з нас, якщо чесно, хотіли б повернутися в Україну. Чесно. Давайте зізнаємося так. Багато з нас хотіло вернутися в Україну, але явно не в ту, яка вона є зараз. Це також варто зазначити. Тож, я пропоную громадянам-емігрантам зібратися в кучку хоч би нам,
включити велике лайливе слово, тому що, а порівнювати державні системи ми можемо. Ми практично з ними зіштовхувались. І ми можемо практично вказати нашій країні, де саме їй треба якось змінюватись. Тобто ніхто не вимагає від вас, щоб ви там прямо зараз збирали манатки і поверталися додому. Тобто я повернусь додому, але строго тоді, коли мій стратегічний план реалізується. Не раніше строку, але тим не менше. Ми можемо повпливати. Як мінімум, за те, що ми говоримо, нам нічого не буде. Як нічого не буде з цією владою, яка на голову трішки хороша, не факт. Як показує історія з Денисом Єлісєвичем, я про нього не розказала, даруйте. Я просто вибилася зі строю, те, що називається. У мене запалилися сухожилля. Тобто я просто лежала трупом певний час, чесно, було навіть не до монтажу. Але тим не менше. У нас є великі проблеми, але є речі, які еміграція, як представники самих розумних, яким все ж таки вдалося покинути країну, ми можемо змінити країну, ми можемо створити зворотній вектор. І повпливати на нашу владу і казати, змінюйся, зараза така. Тому що інакше ми тобі задамо такі питання, які тобі журналісти в житті не зададуть. І потім будеш ображатися на дзеркало, тому що ми ще знаємо ряд законів, ми знаємо, як працює економічна політична система, і словом дамо перекурити таких, що, так би мовити, це має якось зрушити безпосередньо наше українське інформаційне поле. Як казала вище, воно змінюється, але воно змінюється все ще повільно. Розумієте? Частково впливає війна, частково впливає те, що Володимир Зеленський заморозив безпосередньо інформаційне поле. Це також фактор. Тобто Володимир Зеленський просто повернувся до системи Радянського Союзу, я розумію, що йому так зручніше, нам всім незручно. І ми всі маємо сказати своє слово. Просто сказати. От зараз ми скільки говорили, зрушилася справа з Залужним безпосередньо. Знову ж таки, він мені цікавий як стратег. Я його як політика, не знаю. Загалом-то він, до речі, нормально себе веде, як військовий, який потрапив в політичну сферу. Тобто ви на нього сильно там не гоніть, тому що він військовий, він звик виконувати накази. Розумієте? Це якраз буде та історія, що якщо ви думаєте, що прийдуть військові, наведуть тут лад, ні. Окрім того, що вони прийдуть змучені морально, фізично, емоційно і так далі і тому подібне. Але якщо раптом серед них знайдеться людина, яка захоче в політику, будуть і такі, то даруйте, така людина також має пройти політичні жернова. Тобто а політична система має працювати для всіх. Якщо Залужний, будучи правим як військовий, знову ж таки, не забувайте про те, що Голойка виходить із того, що він хоче змінити країну як військовий. Це ще лишається військовим. А це значить, що куди показують, туди він і йде. Це говорить про те, що далеко не кожна людина, яка військовий, буде хорошим політиком. Хоча, знову ж таки, з кожного правила є виключення. Тобто завжди є правка на те, що раптом він буде хорошим. Раптом. Але наше політичне поле, звісно, має задавати питання і, звісно, має перевіряти. Тобто те, що у нас принаймні якось зрушилася справа з Залужним, це вже добре. Хоча він мені цікавий як стратег, чесно. Якщо раптом знаєте інших хороших стратегів в українській армії, то заради Бога, я ж не маю нічого проти. Моя задача якось так зробити, щоб на чолі української армії був стратег, який би
прораховував всі кроки наперед, і спираючись на якого можна було щось планувати. Тому що з тими людьми, яких ставить Володимир Зеленський, то ми війну не виграємо, чесно. Ми вже, так би мовити, в плачевному стані. А що буде далі, взагалі важко уявити. Тобто нам конче потрібен стратег, військовий стратег. Я розумію, що зараз гра буде така, що Володимир Зеленський, звісно, захоче вибити собі профіти. Я відразу кажу, що в нього не вийде. Чесно, ніяк не вийде, це вже очевидно. Тобто йому доведеться зіскакувати з конячки на ходу, притом в край поганій ситуації, плюс йому прилетить стаття безпосередньо зловживання владою в особливо крупних розмірах, узурпація влади і так далі і тому подібне. Скільки статей можна буде тоді накидати? Так, як буде любити Володимира Зеленського український народ після того, як він зніме з себе корону президента, важко навіть уявити. З того, що я бачу, як рухаються думки на українському Ютубі, ні, вони правильно рухаються. Але це говорить про те, що буде весело Володимиру Зеленському, чесно. Його будуть хотіти всі суди. Гарантію даю. Тому що він на посаді президента не виконував своїх ні прямих, ні опосередкованих функцій. Просто-напросто. Я сподіваюся, що більше ми таких кадрів не допустимо. Це як мінімум не в наших національних інтересах. Давайте я так розкажу. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!